Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про дотримання гендерної рівності в українських медіа. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook open.tv/відкритий. З нами на відеозв'язку сьогодні член Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення Максим Онопрієнко. Пане Максиме, вітаю вас. Вітаю, Тетяно, вітаю всіх глядачів телеканалу «Відкритий». Дуже раді скористатися такою можливістю, що ви в нашому ефірі. Дуже приємно і почесно це. І є дійсно така тема актуальна наразі і кілька запитань до вас з неї. Тож, наскільки є великою та серйозною нині проблема забезпечення гендерної рівності в українських медіа? Як ви це вбачаєте? Найперше, я хочу вам подякувати, що ви ініціювали цю розмову, тому що тема справді актуальна, але небагато з регіональних телеканалів цікавляться і готові говорити про гендерну рівність українських медіа, тому дякую вам. І давайте для початку визначимо, що гендерна рівність українських медіа, вона має два вираження. Це коли і чоловіки, і жінки рівномірно представлені у медіа. І тут йдеться не лише про кількість, але і про рівень посад. А друге – це коли медіа належним чином підтримують своїх працівників, враховуючи гендерні аспекти чоловіка та жінки. Там потреба догляду за дитиною, соціальні пакети, декрет і таке інше. Тому це справді актуально і серйозно в усіх галузях. Проте наразі про якісь проблемні чи кричущі моменти в редакціях українських медіа ми стверджувати не можемо, не маємо підстав згідно з тих результатів наших досліджень, які ми провели в рамках гендерного профілю українських медіа. Єдине, що простежується такий розподіл на групи жіночих, назвемо їх так, і чоловічих професій. Та, тобто жіночі – це більш творчі професії, чоловічі – це більш технічні професії. І відчутний гендерний розрив у застосуванні політик корпоративних щодо відпусток по догляду за дитиною. Відсоток компаній, які практикують таку політику щодо чоловіків, він від 12 до 28%. Щодо жінок – 41 до 78% відповідно у організаціях різних категорій. Дякую, зрозуміло. От, пане Максиме, зважаючи на результати дослідження, яке було проведено, про яке ви зазначили, от які регіони України справляються з гендерною рівністю у медіа найліпше на сьогодні, що ми можемо сказати, і є такі, які от взагалі найгірше? Чи всі на рівні йдуть? Насправді, це було перше таке дослідження, і ми не розглядали його в розрізі конкретних регіонів. Можу лише сказати, що великі медіакомпанії з Києва, де велика кількість працівників, вони частіше застосовують практики от, власне, соціальної підтримки своїх працівників і працівниць і забезпечують підвищення їхньої кваліфікації в гендерних питаннях. А от про які саме медіа йдеться мова? Це радіо, телебачення, сайти які? Йдеться про телеканали і радіостанції. Я повторюю, що це було перше дослідження пілотне. Зараз, коли вже Національна рада має мандат згідно нового закону про медіа бути конвергентним регулятором і для друкованих медіа, і для онлайн-медіа, я думаю, що в наступному дослідженні ми будемо враховувати і відповідно онлайн-медіа та друковані також. А от, зокрема, при цьому пілотному дослідженні, які аспекти брали для аналізу? Що саме брали за увагу? Ми підготували опитувальник, який заповнювали медіа. І серед головних питань цього дослідження були гендерно-віковий склад працівників медіа, і чи застосовують, власне, українські медіа соціальні практики
по підтримці працівників і працівниць. А вже далі цей опитувальник був розроблений Національною радою. Ми його розіслали через представників Національної ради в кожній області до теле- і радіокомпаній, до теле- і радіоредакцій. А вже отримані відповіді опрацьовували наші партнери з громадського об'єднання «Жінки в медіа» і робили аналітику. Ми ці дані, звісно, вони всі були анонімні, і вже узагальнений результат ми презентували. Дякую, зрозуміли. Якщо брати загальну картину, от яким чином зараз в Україні відбувається забезпечення саме гендерної рівності в медіа та убезпечення громадян України від дискримінації, зокрема за ознакою статі? Тут важливо розділяти ситуацію конкретно в медіагалузі і ситуацію в суспільстві загалом. І вже як один з основних чинників впливу ми маємо розглядати контент, який поширюється в медіа і формує певні погляди, певні тенденції. Закон про медіа, яким зараз послуговується Нацрада, передбачає гендерні моніторинги і інші дослідження на гендерну тематику. Ми ці дослідження презентуємо і обговорюємо з громадськістю способи, як протидіяти цій дискримінації і мові ворожнечі в медіа, зокрема і сексистської. Зрештою, через відкриті джерела всі медіа можуть ознайомлюватися з результатами цих досліджень, підвищувати свій професійний рівень. Ми проводили і продовжуємо проводити круглі столи щодо обговорення цієї проблематики. Ну і за поширення дискримінаційних і ворожих висловлювань в ефірі передбачені серйозні санкції згідно нового закону про медіа. Я думаю, що цей комплекс заходів має стимулювати медіа для того, щоб убезпечувати громадян України від дискримінації, зокрема за ознакою статі. А от саме за недотримання гендерної рівності у медіа, у матеріалах, чи є якась відповідальність? Так, є відповідальність. Якщо нашим моніторингом зафіксовані такі дискримінаційні висловлювання, процедурно це виглядає наступним чином. Національна рада призначає перевірку для того, щоб об'єктивно аналізуючи всі матеріали і в тому числі справам медіа надати пояснення. Вивчає кожен конкретний кейс, і відтак, якщо порушення підтверджується, це штрафи, і там досить серйозна гілка штрафів, яка враховує і там категорію покриття медіа, і ступінь власне поширення цих дискримінаційних висловлювань. І виконання сплати цього штрафу, воно обов'язково для медіа. Дякую. Пане Максиме, ми знаємо, що у країнах Євросоюзу існують загальні стандарти щодо гендерної рівності. Що з них ми можемо сказати, що вже впроваджено в українських медіа, а що ще, можливо, попереду впровадження? Насправді, в ЄС є ціла низка там конвенцій, рекомендацій, стратегій, існує цілий перелік відповідних документів. І найважливіше і ключове – це усвідомлення суспільством важливості дотримання цих цінностей. Якщо говорити про українські медіа, тут треба, знову ж таки, відділяти, що в українських медіа впроваджено, зокрема, новий закон України про медіа. І там чітко прописані заборони поширення дискримінаційних висловлювань і таких, які розпалюють ворожнечу. За ознакою статі, сексуальної орієнтації, гендерної ідентичності. І на базі цього було затверджено концепцію комунікації у сфері гендерної рівності. Уряд України затвердив план заходів з реалізації цієї концепції. Тому тут, коли ми говоримо про наближення відповідності законодавства України до
правових норм ЄС, то можу сказати, що в деяких аспектах ми навіть попереду, тому що, зокрема, оце наше дослідження гендерного профілю в українських медіа, воно проводилося вперше не тільки в Україні, але й в країнах Євросоюзу. І ми поширювали його серед регуляторів країн Євросоюзу, і ну, всі просто були в захопленні, що ми першими це зробили. Ну, такий дійсно показник для України і для її процвітання, подальших перспектив. Пане Максиме, от чи реально взагалі досягти гендерної рівності в медіа в умовах сьогодення, саме під час війни, коли ми знаємо, що більше половина чоловічого населення саме на фронті? Ну, принаймні, ми маємо цього прагнути і робити все від нас залежне. І тут важливий підхід не відмахуватись від цього, бо не до цього зараз. Навпаки, так, цей період викликів, він страшний і складний, але він водночас і руйнує усталені стереотипи. До прикладу, у нас зараз чимало жінок у війську. І це дуже показово для всіх тих, хто звик вважати жінок слабкою статтю виключно чи там окрасою колективу. Тому тут персональна відповідальність кожної редакції і як команди, і кожного автора контенту, авторів сенсів, які комунікують медіа, наскільки професійно ці приклади і ці тенденції будуть висвітлені. Дякую. Пане Максиме, от як член Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення, дайте пораду, над чим зараз медіа варто працювати, на чому робити особливі акценти? Наші дослідження, тому що окрім дослідження гендерного профілю в медіа, ми постійно робимо і дослідження гендерної рівності контенту. Наші дослідження засвідчили, що в матеріалах про там війну, політику, економіку, те, що звикли називати складними темами, досі мало представлені жінки-експертки. А відповідно важливо показувати суспільству, що насправді жінки є активними акторками у суспільстві, в тому числі експертками, які або допомагають розв'язувати важливі суспільні проблеми і виклики, або й самостійно їх вирішують. І, звичайно, варто приділяти увагу жінкам, які беруть участь у бойових діях, наводити приклади і показувати особистісні історії там професійних артилеристок, мінометниць, снайперок, щоб у суспільство формувалось збалансоване уявлення про участь і внесок жінок щодо відсічі ворогові і спрацювати на випередження і не нівелювати суспільством цей внесок. Ну і якщо говорити про конкретні висловлювання, які вживаються в ефірах, то варто уникати узагальнень. Ми дуже часто чуємо там наші хлопці військові, так, коли йдеться про сили оборони України, але також служать і жінки. Тому краще вживати лексеми там захисники, захисниці, військовослужбовці, військовослужбовиці, ветерани, ветеранки, учасники, учасниці і так далі. І ми постійно закликаємо медіа також розширювати участь жінок в процесі редакційної роботи над сюжетами, над випусками новин про війну, зокрема. А от що показало дослідження? На керівних посадах здебільшого чоловіки чи жінки у наших українських медіа? Тут, знову ж таки, треба... Ми не робили, як я вже говорив, конкретного акценту по регіонам. Ми узагальнювали показники. Якщо говорити про узагальнені показники, то вони приблизно рівні. Але, напевно, якщо наступного разу ми будемо робити наші зрізи безпосередньо по там кожному регіону окремо, то ми зможемо побачити
дисбаланс, я так думаю. Дякую. Пане Максиме, які конкретні заходи можуть бути прийняті на рівні законодавства в Україні для підтримки гендерної рівності в медіа? Ви знаєте, насправді здебільшого всі засадничі закони, акти прийнято, всі необхідні конвенції ми ратифікували. Тепер нам треба їх ретельно виконувати і в разі необхідності ухвалювати там підзаконні акти, інструкції, рекомендації. Чим, власне, ми займаємося? Ми не просто імплементували закон про медіа, ми постійно проводимо роз'яснювальну, пояснювальну роботу для працівників медіа. Коли можна очікувати на наступне дослідження? Чи є вже якісь приблизні терміни? Ми орієнтуємося на друге півріччя, тому що це серйозна, насправді, аналітика. І, як я вже згадував, ми плануємо в цьому другому дослідженні розширювати суб'єктів у сфері медіа, не тільки телеканали, радіостанції, а також друковані медіа і онлайн-медіа. Тому я думаю, що результати ми презентуємо восени поточного року. З нетерпінням будемо чекати. Дякую вам за розмову. Нагадую, ми сьогодні говорили про дотримання гендерної рівності в українських медіа. З нами на відеозв'язку був член Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення Максим Онопрієнко. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. До зустрічі в ефірі.